Культура та мистецтво прагне створювати ідеальні образи. Політика прагне створювати ідеальне суспільство. Культура та політика, ймовірно, тим і схожі, що прагнуть до створення чогось ідеального. Вони проникають одне в одного, і ми спробуємо розібратись, наскільки це проникнення глибоке, наскільки воно взаємне, і наскільки воно іноді перетворюється на протистояння. З вами ведучий Дмитро Ураєв, моє вітання. Ну, а в якості експерта в нашій студії сьогодні директор Волинської обласної філармонії Сергій Іванович Єфіменко. Сергію, наші вітання вам. Доброго дня. Відразу запитання. Насправді, коли ми бачимо чи чуємо про такі гучні процеси у Верховній Раді, коментують звичайні люди подекуди досить гостро і висловлюються, що це цирк, це кіно, це театр. Що говорять люди культури про ситуацію, яка звичайним людям нагадує справді якесь дійство за сценарієм з персонажами та цікавим розвитком? Ну, для мене це все-таки метафора, бо справжній цирк і справжнє музичне шоу – це трохи інше. Там інші цінності, інші сценарії, інші герої. Але щось нагадує, бо воно визиває якісь неординарні емоції, посмішку, десь розчарування. І воно зацікавило людей своєю неординарністю. Ну, але я особисто багато цього не дивлюся, бо воно мені дуже одноманітне. Краще б ці хлопці, які влаштовували би шоу, ці цирк і в Верховній Раді, краще вони займалися б благодійністю. І так само сперечалися і там билися за те, щоб дати побудувати дорогу за свої кошти, допомогти бідним, зняти якийсь гарний фільм чи видати книжку. Це було б набагато корисніше для суспільства, і енергія би їхня мала, як сублімація, мала би кудись правильний вихід. Ну от чому ми, якщо говорити від імені представників культури, від імені тих, хто нею займається професійно, мистецтвом, чому ця сфера знаходиться в такому, в позі просять від уряду? Весь час це ніби дотаційна сфера. Чому вона не стратегічна? Чому вона? Ну, як мені здається, з свого невеликого досвіду 50-річної людини, вона стала дотаційною, власне, в останні 30 років. Бо який би не був поганий Радянський Союз, але він в культуру інвестував. Він будував будинки культури, філармонії, костюми, створював би колективи. Фактично, левова кількість національних колективів і обласних колективів творчих заснована, створена при Радянському Союзі. Вони були забезпечені транспортом, музичними інструментами, костюмами. І вони, до речі, виконували оту роль, яку їм давала політика. Вони пропагували ідеї партії. Але, між іншим, да, була спочатку першою пісня Леніна і в кінці була пісня про партію, але між цими двома піснями був дуже-дуже хороша середина, де були загальномузичні цінності представлені, загальноєвропейські і світові композитори музику виконували в цей час. Ну, але ж подібна схема справді такої презентації культури чомусь отримала назву «Шароварщина» в нашу цю 30-річну історію. І, зрештою, до неї просто втратили інтерес широкі маси, на яких це і спрямовано. Ну, очевидно, дуже затаскали цю нашу народну фольклорну творчість і зробили з неї шароварщину. Може, спримітизували, можливо, спростили. І не забувайте, що з'явилися інші жанри. З'явився жанр естрадної музики в 70-х роках, який почав активно розвиватися. Потім з розвитком технологій ця естрадна музика вийшла на найвищий рівень, тому що вона могла дати кращі враження людині за рахунок досконалої техніки, за рахунок великого потужного звуку, гарних фонограм, зроблених в студії. Не зіграних на сцені аналоговим способом, а просто за рахунок цифрової відтворення музики, яка була, набиралася одною людиною, аранжировщиком. Ну і за рахунок розвитку світлотехніки, танцювальних колективів, тих підтанцьовок, ну само собою і якісь там елементи шоу, елементи показу моделей, так?
Бо ж сьогоднішня співачка – це в першу чергу модель, на яку дивляться, а вже потім слухають. Ну, я особисто так сприймаю. Ви говорите про те, що ці зовнішні ефекти дозволили тим жанрам розвинутися більше, ніж традиційне народне мистецтво. І симфонічне. Тобто симфонічна музика залишилась тою, якою вона була 100 років назад, як виконували Чайковського, як тоді, чи Моцарта, так і зараз. Тобто, ну, хоча є там якісь випадки, коли віолончелістка виходить на сцену десь, і, там, наприклад, оголена, да? І є такі випадки приваблення публіки, хоча це виключення, але вони теж існують. Гаразд. Про виконання симфонічної музики ми трохи далі поговоримо обов'язково, але тепер от до сьогодення. Все ж таки, Волинська обласна філармонія, так, колектив, який один із флагманів вашої структури, це, до прикладу, Волинський народний хор. Якщо би уявити серію концертів Волинського народного хору зараз по сходу України, по всіх невеличких дружковках, колишньому Артемівську Бахмату, і далі, там від півночі до півдня, закінчуючи Маріуполем. Це б зміцнило, це б підштовхнуло ту деокупацію і оцю, це об'єднання, про яке зараз так багато говорять політики, що робити, як це відбудеться, людей якось треба повертати, як кажуть, до України. І тут. Однозначно би це допомогла деокупації, але це треба було ще робити як мінімум 30 років назад, а ще краще років, ну, 70 назад, коли була от ще та попередня влада. Тому можна було це все перемішати, оці всі культурні шари. Да, культурні шари. І я вам скажу, що Волинський народний хор, до речі, виступав в Донецьку в 2005 році, на хвилі тої першої революції. Обласна рада нам виділила там якісь гроші, і нам вистачило поїхати дати два концерти. Один у Харкові, другий в Донецьку. В Донецькому оперному театрі Волинський хор дав повноцінний концерт. Вже от після 2014 року ми б двічі були в Волновасі і були в Луганській області. І ми би це продовжували, якби держава усвідомила, що ми таким чином теж будемо сприяти тому об'єднанню України і підтягування донецької культури до загальноукраїнського рівня. Але нам для цього треба якісь мінімальні кошти. Я, до речі, про цю ідею ще казав з 99-го року. Я там нарахував, що приблизно треба на той час було 10 мільйонів гривень на всю Україну, щоб Волинський народний хор об'їздив всі області, обласні центри, дав там свої концерти, і так само всі обласні колективи, там, чи симфонічні, чи пісню, танці, ансамбль, був у Луцьку. Тобто кожного два тижні в кожному обласному центрі України були би гастролі обласних найкращих колективів. Ну, тобто такий масштабний обмін, да, так? Я звертався до міністра культури, я вже не пам'ятаю прізвищ, і до заступника, я писав ці розрахунки. 10 мільйонів гривень, які би могли перевернути культурне життя. Це приблизно 625 концертів, я порахував, на Україну за рік. Да? У Луцьку би було б 25 концертів, да? 52 тижні. І кожних два тижні в Луцьку концерт Донецького ансамблю, Луганського симфонічного, Дніпропетровського симфонічного і так по колу. Ну і відповідно там, ну, хай буде це Луганськ чи Маріуполь, але... Там би були і львівські, і рівненські, і луцькі, і тернопільські коли. Цього зроблено не? Не було. Я не знаю, чим вони займалися. Я їм сказав, що це дуже дешево, ну, відносно дешево на рівні України, так? І дуже великий результат. Але, очевидно, були інші цілі в Міністерства культури. Які цілі зараз в Міністерстві культури? Тому що ще раз повернемо. Немає Міністерства культури. От нас останній раз викликали в Київ на підсумкову колегію, не повірите, 10 років назад. 10 років назад. Не цікавить Міністерство культури життя обласних філармоній, обласних драматичних театрів, лялькових. Вони сказали, що тепер є місцеве самоврядування, розбирайтеся з обласними радами і міськими радами. Оце наш рівень, так? І, тобто, і їздять тут свої гастролі між собою. І ми продовжуємо гастролі, тільки на своїх уже якихось партнерських засадах з колективами. Волинський народний хор в середньому щороку об'їжджає 5-6-7 обласних центрів, да, але на комерційних засадах. Ми знаходимо можливості продавати квитки, робити рекламу, і нам вистачає, щоб ми самі поїхали. Ну, Волинський народний хор, ну, очевидно, єдиний колектив в такому, або чи не єдиний колектив в такому роді, бо всі інші симфонічні обласні, вони сидять в себе на базі, в нас нема концертного залу.
Тому ми повинні рухатись і шукати якісь власне можливості гастролювати. Питання, чому не проводиться оця культурна експансія, фактично вже ви частково на нього відповіли, і воно відпадає. Хоча ще раз хотілося б зрозуміти, що тема об'єднання після військових дій України постане настільки гостро, що починаючи з того, що там, наприклад, як звучить уже від експертів думка, що на території Луганської та Донецької областей вже чимало поховань тих, хто боровся чи воював на стороні сепаратистів або інших підрозділів, незаконних збройних формувань, як ми їх називаємо. Що буде з цими похованнями, коли, наприклад, вони ж залишаться? І які будуть меморіали, і що взагалі, як це позначиться це все, їх же ж не перенесеш. Це глобальна проблема, і про це можна говорити дуже довго і окремо. Я, до речі, згадав, що навіть Донецький оперний театр двічі був у Луцьку. Це за губернаторства Климчука Бориса Петровича, він запрошував Донецький оперний театр на наш фестиваль «Стравінський та Україна». І він двічі був тут на гастролях. По дорозі, до речі, до Львова заїжджав. Гаразд. Давайте тепер справді про Стравінського. Питання в чому? Питання в тому, що не лише це наш земляк творчий, там, чи та людина, яка творила в Устилузі і так далі. Це ще й та людина, яка є серед імен світового надбання. Класичної музики, взагалі музики. Це фігура світового масштабу. Так. Це унікальний чоловік. Це людина, яка, за рахунок того, що він не був уродженцем Волині, як дехто плутає, навіть з колишніх губернаторів, він всього-навсього там 10 років проводив літні місяці на Волині, побудував собі садибу в Устилузі і писав якусь частину музики тут, надихаючись природою. І казав, оце його слова, що це найкращий простір для творчості, да? Кудочок для творчості. І нам повезло, що він тут був, і фактично єдиний фестиваль, який є в світі, це Стравінський та Україна, призвачений. Єдиний музей, який є в світі Стравінського, це теж в Устилузі. Навіть та квартира, де він жив в Петербурзі, вона не є меморіальним квартирою, там нема музею. Там до сих пір, по-моєму, ще живуть якісь люди. Людина, яка була законодателем МОД, яка її називають «Тисячу стилів» композитором, і фактично за рахунок того, що він був дуже сучасний і дуже швидко… МОД в музиці. Да, МОД, музичних стилів. Угу. Кажуть, що якби він дожив би ще до року, до музичного стилю рок, він би і рок би вставив музику, бо і джаз у нього був, і фокстроти, і різні танці різних світів. Людина, яка була дуже сучасна. І в Голлівуді, до речі, він жила. До речі, він написав декілька творів для Голлівуду, правда, вони не виконувалися. І нам це дуже допомагає показувати Волинь через таку постать. Бо Але наскільки це допомагає, наскільки це справді працює? Тому що тут встає питання дуже часто, зараз в тренді, модно, наші люди всюди так говорити, згадуючи цілий перелік імен, якщо брати культурну сферу, мистецьку, цілий перелік імен, які залишили у світі свій спадок, але вони походження, ці люди, із України. З тих країв, з Петербурга. Він родився під Петербургом. Батько співав київський опер. Точно, перепрошую. Mm-hmm. Батько його співав київський опер. Так ось, чому ми не закарбовуємо ці імена настільки, не забираємо їх до себе з створенням фільмів, створенням фестиваль, добре, що є, дякуючи там, наприклад, ініціативі точно якихось людей, зокрема вас персонально. Чому це не стає зрозумілим кожному у світі, що так? Чому Стравінського не жорстко асоціюють з Україною? От власне. Не знаю, очевидно, немає досвіду у людей. Як можна використовувати свою історію і свої ресурси для того, щоб розвиватися? От Стравінський є, слава Богу, і в нас, до речі, знову ж таки з тим Климчуком пов'язано, що зродився фестиваль при Климчуку, і найбільші концерти теж були при Борису Климчуку, і у Стилуцьку, сюди був музей,
повністю відреставрували від фундаменту до при Борису Климчуку. Очевидно, от він мав оце поняття, що це є ресурс, яким треба користуватися. Треба вкласти трошки грошей, інвестувати. І от зараз би теж правильно було говорити про інвестицію. В культуру не треба дотації. Інвестиція, тому що вона потім дає свої нематеріальні результати. І в культурі побуту, і в культурі одягу, і в культурі виробництва. І в кінці кінців, знаєте, мене завжди шокує, що зараз хлопці втікають від воєнкомату. Колись вони стояли чергою. І в свій час, наприклад, я коли вчився в консерваторії, то для нас було зрозуміло, що я піду в армію, це священий обов'язок. Зараз багато людей молодих, вони вважають, що йти в армію – це втратити час і якісь роки. Віддати цей свій борг батьківщині, про який ми зараз говоримо, ну він відійшов. Так от, культура, якби в неї вкладали і інвестицію, ми могли б і цей момент пропагувати, що це ж не просто такі на словах. Патріотизм виражається в тому, як ти говориш тут, як ти себе ведеш. Навіть якщо ти не смітиш на вулиці, якщо навіть прибираєш після себе якісь речі і відповідно йдеш в армію і служиш навіть на тому самому сході, це теж поняття патріотизму. Патріотом можна бути не обов'язково там в траншеях, патріотом треба бути і тут. Тут є сфери діяльності. І культура, якби в неї інвестували, давали трішки на гастролі. От, власне, на гастролі. Ми робили б спеціальні програми тематичні для дітей, для молоді, для військовослужбовців, і ми могли б це робити. А поки що ми мусимо бути приковані до своєї області, і тільки коли ми зекономимо якісь гроші, ми можемо поїхати, як і робить Волинський народний хор, десь по Україні. Чого не роблять інші колективи? Чого не роблять, крім національних? Бо національні знаходяться на бюджеті загальноукраїнському, і їм виділяють кошти на гастролі. От вони до нас і приїжджають час від часу. А область виділяє тільки на заробітну плату і на комунальні. Все інше, ми що заробляємо, витрачаємо на ремонти, на автотранспорт, на апаратуру, на таке інше. Євробачення. Так. Комерційний проєкт чомусь піднесений на рівень національної презентації. Навіщо? І є предметом часто, знову ж таки, навколо політичних суперечок. Минулий рік пам'ятаємо. Цього року поки що тихо, ну ще не почалося, насправді, можливо, і так. Хоча вже виступ претендентки, чомусь та, що представлятиме Україну, вже була там трактована російськими каналами, як якась там червоно-чорна гамма і так далі, що це якісь ультранаціональні моменти. Ну гаразд, все ж таки, чи потрібно розцінювати Євробачення як якась національна презентація, тому що для багатьох інших країн це нічого іншого, як ну, ще одне телевізійне шоу, да і все. Проєкт музичний, цікавий, ну, з чітко визначеною аудиторією, і не є воно якимось національним святом, як чомусь у нас. Я теж скептично ставлюсь до відбору на Євробачення і взагалі до тих критеріїв, якими оцінюють виконавців. Не найкращий голос, не найкраща мелодія, не найкращі вірші, не найкраще навіть аранжування, не найкращий сценічний образ є переможцем на Євробаченні. Там інші критерії, які не пов'язані багато з музикою. А власне з шоу, тому я ніколи не дивуюся, якщо вибирають той, хто кого вибирають, і їдуть. Хоча дійсно, от Руслана мені подобалась. Руслана там зробила дійсно подію. Вона поїхала з таким духом українським. А переможці інших років для мене ніколи не були зразком, ну знаєте, музичної досконалості в галузі естрадної чи популярної музики. Тому це такий комерційний проєкт, як для мене, в який просто долучилася національна телерадіокомпанія, яка там по статуту має право і мусить це виконувати і відбирати. Але це не найкращі, як для мене, виконавці, які представляють Україну в Європі. Ну і чи варто справді ще раз, я ж кажу, розцінювати це як якийсь національний, ну там, знаковий момент на там європейській чи там світовій сцені, адже якщо подивитись європейський досвід, там набагато більше того, що пропагує країну, так, аніж у нас. Ну, власне, там є національна ідентичність.
У нас Джамала це довела і Руслана, власне. А от останні роки, що було з тою Маруф, там на грані фола її був номер, і не знає, чи треба допускатися до такого стилю і до таких от образів. Ну, це, не знаю, це не додає честі нашим конкурсантам, які беруть участь. Національна ідентичність. От цікава річ, про неї ніяк не почуєш у Верховній Раді, поки що про землю, поки що про трудові відносини, поки що про платіжки. І взагалі одні кадри змінюють інших. Як ви сказали, насправді міністерство збирало дуже давно. То що, це вже геть піке вниз іде в культурній сфері і все переходить на... А комерційні рейки? Ну, я в це не вірю. Я кажу так, ми робимо те, що маємо робити, поки ми існуємо, але буде, що буде. Але тенденція така, що поки що все йде от, не на розвиток, а на такі, як вони зараз називають, оптимізацію. Оптимізація – це фактично скорочення, це зменшення, але інколи буває воно алогічним. Бо є речі статусні, які не можна... Ну, згадаємо ту саму фразу Черчилля, яку недавно цитував наш президент. Да? За що ж ми тоді боремося, як не за культуру? Так? Ну, культура – це перше, що ідентифікує націю, що показує мова. Мова. До речі, про мову скільки... Ми тільки вилізли з російського суржику, от тільки-тільки ще вилізли, хоча там ще посилали гору. І ми вже входимо в англомовний суржик. Ми вже говоримо не творчий, а креативний. Ми вже говоримо не принада, а атракція. Ми говоримо не випадок, а кейс. Ми говоримо не граничний термін, а говоримо... Дедлайн. Дедлайн. Ну, добре, ну, але якби не було аналогів українській мові, в якій там десь 200 тисяч слів, так? 200 тисяч слів, при тому, що словарний запас Шевченка, як мені казали філологи, 10 тисяч слів. А словарний запас пересічної людини там пару тисяч слів. Да? Ну, Елочка Лідуетка мала 30 слів, і теж обходилося. Ну от ми з одної крайності йдемо в іншу. А ми маємо своє відстоювати, своїх 200 тисяч слів. Ну, хто ми повинні створити слова. Леся Українка створила гарне слово «промінь». Промінь – це створене Лесею слово. Чому ми не можемо знаходити аналоги під сучасні явища, техніки, політики свої українські, а навіть маючи аналоги, говорити той самий дедлайн, граничний термін. Ну, можна... Або меседж, повідомлення. Ну, відправила меседж, співала Могилевська ще там 15 років назад. Ну, добре, хай для пісні може, але для побуту. Тож, гаразд, стільки списів ламали навколо прийняття закону про мову. І це, знову ж таки, мегаполітичний був такий і протистояння, і тенденція водночас. Говорили багато-багато. А ніякий закон не захищає від цього процесу, про який ви зараз говорили. Ну, ніякий закон не захищає. Ну, виходить так, на практиці ми маємо. Ми чомусь вперлися, аби тільки не сказати, будемо відверті, російською мовою, да, щось. От, але, ну, як ви навели приклад, вилізли з суржика або ж такої поверхневої русифікації, да, коли там, ми не можемо згадати цитату і говоримо якісь приклади з російської, а замість того, щоб це зробити українською мовою. Так за те, що у нас є... От, оці всі терміни, які часто густо засипані вже от, меседжі, засипані дедлайнами, да, отак от. Ну, я надіюсь, що освіта, ота реформа, яка йде, і от попередній міністр говорила хорошу думку, що освіта повинна давати не дуже багато знань, а цінностей. Тобто людина повинна не пам'ятати, який сьомий елемент таблиці Менделеєва, а знати якісь елементарні речі, що коли входиш до приміщення, знімаєш капелюх, говориш «добрий день», та? Речі, що ти українець, і ти повинен цю мовою розмовляти, і з тебе роблять, приклад, твої діти потім. Якщо, зрештою, потім ті ж студенти попадають на радіо, на телебачення, в тому числі. От я слухаю радіо НВ. Там ніби непогані ведучі, дуже багато розмовляють, але в них оці кейси, дедлайни, креативи, контенти і все інше просто одне за одним. Так, хлопці, ви ж не цим хизуєтеся, ви хизуєтеся тим, що ви знаєте багато фактів, багато речей, багато книжок прочитали, знаєте декілька мов. Але якщо ви говорите українською, говорить українською.
Говорити, хочете похизуватися англійською? Будь ласка, сідайте в якийсь англомовний канал і спробуйте поговорити вільно англійською мовою, якщо ви так в неї закохані. Але я проти таких речей, і от, власне, їх повинна рекламувати освіта. Культура має допомогти, бо ми ж теж виступаємо з публічними концертами. Але освіта має бути, в першу чергу, на цінностях, а не на знаннях. Знання все одно освоїмо. Ще в ті часи, коли я вчився, в 70-х роках, нам казали, що кожен 10 років об'єм інформації подвоюється. Він вже в скільки разів збільшився, там, в 10 разів. Тобто ми не вивчимо всього. Але є такі стратегічні цінності, які треба знати і ними користуватися. Хоча б починаючи з того, що в нас є, от недавно, 9 березня, день народження Шевченка. Подивіться, скільки було студентства, якого в Луцьку десь там біля 30 тисяч, да? Біля 30 тисяч студентства. Скільки було студентства на день народження Шевченка біля пам'ятника? Те саме 25 лютого на Лесі Українки. Подивіться, скільки було студентства все ще. Це два основоположних наших поета і літератора, які, інших нема. Франка ми так не відзначаємо. Якщо вже там стоїть тільки один ректор і два викладача, а 10 тисяч студентів просто сидять за 100 метрів і не хочуть вийти віддати шану, послухати його поезію, послухати якесь мудре слово, тоді щось не так і в освіті, правда? Щось з цінностями. Я маю на увазі не з знаннями, а з цінностями. Ще один момент, в якому, здається, так яскраво і несподівано яскраво проявився оце протистояння чи поєднання політики і культури, або навпаки, культури і політики, став галас навколо виступу нашого землячка, юного виконавця Максима Ткачука у Лондоні на невеличкому, в принципі, то конкурсі, фестивалем його важко назвати, який відбувався ще раз у Лондоні, серед 20 чимось там учасників. Він виборов якісь нагороди і отримав коментар від представників окремих політичних сил. І далі почався фактично, більше все-таки інтернет-скандал, але медійний, скажімо так, скандал навколо цієї події. І, мабуть, треба віддати належне звичайним людям, які все ж таки коментували, що до чого тут хтось угледів в цьому пропаганду «Руського міра». Пісня, ми знаємо, яка «Смуглянка», «Молдаванка» з відомого фільму і так далі. Тобто, мабуть, до пісні важко взагалі пред'явити якісь претензії. До того, що хлопчик був вдягнений в форму часів Другої світової війни з радянського зразка, теж питання. Хоча, нюанси є. Чому він потрапив, хто його туди відправив. І головне, що організаторами того конкурсу в Лондоні все ж таки є структура, яка носить назву Россотрудничество. І засновниками того Россотрудничества є перші особи російського уряду і так далі, і так далі. Тобто нема диму без вогню, це точно. Але от розстановка акцентів, от в музиці, якщо неправильний акцент, це вже не твір. Хіба так. Не так? Ви, як і музикант, зокрема, теж це знаєте. І акцент, і штрих, і пауза, не кажучи вже про нота там, на четверть тона, яку скрипаль не дотягнув, це вже фальш. І весь цей концерт, і вся ця система репетицій може піти шкереберть через стільки... Декілька фальшивих нот, так. Те саме трапилось і тут. Є моменти, які потрібно було, мабуть, розглянути. Але такий вийшов ляп, і сприйняли це все ніяк інакше, як наїзд на хлопчика, якому 10 років, до якого претензії пред'являти фактично нереально. Бо ж в нього є керівники, раз. По-друге, не треба за головним побачити, за побічне виставляти наперед. Є першорядні, а це другорядні речі. До речі, я служив теж в радянській армії. У мене зберігається ця форма радянська, як спогад про свою молодість, про якісь роки, коли я сам себе випробував. Бо армія – це не цукор, це складні випробування для людей.
В мене є фотографії коли я був, тому нічого, ці фотографії тепер треба спалити, бо вони вже асоціюються з колишнім Союзом. Так нам треба тоді обком партії, в якому зараз знаходиться університет, підірвати. Це ж сталінський ампір. Це сталінський ампір. А ми ним хизуємося, ну не хизуємося, а кажемо, дивіться, ми його використовуємо. Використовуємо, так, власне. Тобто тут співпадає, тут є речі, які ми не відмовимося. Ну, наші батьки, до речі, з того часу. Навіть ті хлопці, які критикували цього хлопця, вони ж теж батьки там з того часу, там вчилися, ті пісні співали, але зараз не можна до Росії ставитись так категорично, що що би не було пов'язано, то це все погано. Я навожу приклад, що під час війни, під час Другої світової війни, коли Радянський Союз воював з Німеччиною, музику Бетховена, Шуберта, Баха виконували так само, як виконували до війни, коли вони були союзниками. Бо це загальнолюдські цінності. Говорили так, що виступ оркестру в окупованому Ленінграді на той момент під час блокади продовжував працювати попри все. Так? Так. Театри, там окремі і оркестр, і от цей він працював і справді виконували твори німецьких композиторів. Німецьких. І Шостакович написав своє. До речі, Шостакович теж радянський композитор. То як, ну він же творив і при Радянському Союзі, його видатні симфонії, то як тепер і музику Шостаковича, і Прокоф'єва перекреслити, сказати, що це все пов'язано з колишнім, але це загальнолюдська цінність, загальнолюдська, до речі. До речі, він теж, симфонія 13 Шостаковича, в нас була на фестивалі, яку виконували польський симфонічний оркестр Любліна. Бачите, ну, як тоді бути для... Це світова класика, тут важко сперечатись, справді. Чайковський, хоча ми любимо відкопувати в його творчості українські коріння, і це правдиво, правильно, це насправді так і є. В першому фортепіаному концерті, ясно, там звучать і Веснянка, і що тільки завгодно, так. Окей. Виступи артистів українського походження на території Росії, чи на території інших країн, чи спільно з російськими там виконавцями. От зараз Олег Винник, до прикладу, гастролює в Німеччині. Ця реклама йде по першому московському каналу, адже там він їздить в комплекті, так би мовити, із якимись російськими зірками. Що далі? Для мене це чисте заробітчанство. Оці всі естрадні співаки, які там виступають, вони виступають з одної мотивації, щоб їм заплатили нормальні, великі за це гроші. Тому що їхня творчість навіть направлена на те, щоб заробляти великі кошти. Ну, але ж це кожен заробляє як може, чи не так? Ну ні, ну от бачите, в основному на це направлена все-таки популярна музика, естрадна музика, де царю, я ж вам казав, не класний вокал, не хороші вірші, не гарна мелодія, а царюють закони шоу-бізнеса, де в першу чергу це бізнес-проекти, до речі, це бізнес-проекти. Інвестує якийсь продюсер так званий, підбирає дівчат, як вони колись підібрали Віагру, вкладає гроші в композитора, в вірші, в сценічний образ, а потім заробляє свої відсотки. Розумієте? І ця музика, до речі, живе до тих пір, поки живе цей колектив. Віагру багато зараз крутять. От вона існує, поки існує. Ну, проєкт існує, але, можливо, не такі популярні. Ну, тому що цінність естетична цих творів теж низька, бо це є продукт такий... Ну так, але виходить, що вимальовується такий подвійний чи навіть потрійний підхід до окремих виконавців. Ну, там, наприклад, Ані Лорак геть зрівняли вже тут. Взагалі, образ її зіпсували тим, що вона виступає там, в Москві і так далі. Хоча паралельно з тим виступають чимало, можливо, трошки менш популярних представників різних жанрів, абсолютно популярних, і їх ніхто не чіпає, вони їздять спокійно і час від часу з'являються і в телевізійних шоу російських, і в телевізійних шоу українських. І це нікому не заважає. Так само, ну тобто, це не що інше, як політика по відношенню до того чи іншого. Політика втручається дуже сильно в ці речі, але бізнес є бізнес. Ну, воно завжди було так. Війна війною, а як там в армії казали, обід по розпорядку, да? І все одно гроші переважають, навіть кажуть, що існують відносини між воюючими країнами. Існують відносини?
От ми до сих пір з Росії не припинили ж повністю відносини економічні. Все одно вони поставляють нам ядерне паливо, кажуть, якусь електроенергію поставляли, якісь там ще речі, і ми туди ж відправляли частину. Да? Тобто бізнес є бізнес, але якщо ти все-таки виходиш на сцену і ти є лідер якихось думок для молоді, і ти дійсно патріот, до речі, той винний казав, що я ніколи не поїду в Росію перед виборами, він же йшов на вибори з Поплавським. Так. І він же ж казав, ніколи. Ну, зараз він в Німеччині. Да. Але кажуть, що вже влітку він вже був на гастролях в Росії. Так що. От вам його мораль, от вам етика. Ну так, але чи варто пред'являти до заробітчанина, винника чи якогось іншого виконавця претензії на такому політичному саме рівні, коли ці політики і ці міністерства ніколи в житті цим виконавцям нічим не допомогли? Логічно. Логічно. Вони ж не вкладали в нього кошти, вони не допомагали йому ставати артистом, він сам себе створив. Ну, але ми ж все-таки живемо в суспільстві. Да? Це ж навіть той самий, що хтось писав з класики марксизму, жити в суспільстві і бути вільним від нього неможливо. Тобто то людина повинна вибрати, або він українець, або він космополіт, і він людина Всесвіту, і тоді, будь ласка, тоді ти не говори, що ти так любиш нашу природу, на свою землю і батьки, які б не родили. Ну, я все-таки продовжу в цей бік, що артист на виду. Ми не бачимо міністра, який вирішує питання про постачання тої чи іншої партії з Росії в Україну чи навпаки. Ми цього не бачимо. Ми цього навіть з вами не підозрюємо, що відбувається і на якому рівні, і з яким бюджетом. От. Але коли ми бачимо того чи іншого виконавця, ту чи іншу Ані Лорак, нам легше її звинуватити. Ось вона заспівала там чи інакше. І все. І якби от тут все просто і зрозуміло. Що маніпулятивний характер цих заяв часто, політика включається. Політики часто використовують такі речі для своєї пропаганди. Цих політиків, може, навіть і не знають особливо, але коли він покритикує ту Ані Лорак, яка насправді має гарний голос. Абсолютно. І гарний сценічний образ. І вона чесно його створила з нуля, з того дитинства. Я знаю, як вона ще виступала в тих перших передачах. Але вони, критикуючи її, стають теж відомими. Да? Це, до речі, один з стилів сучасної режисури. Треба взяти бренд світовий, наприклад, Кармен. Да? І цю Кармен спотворити. Ну, я зараз така от тенденція в режисурі. Або там Гамлета взяти, або ще якийсь там бренд спотворити і зробити з цього вистав. Бренд – це сукупність в даному випадку. Тобто є сталий образ на основі першого джерела. Да? Класичний, який написав композитор. Да? Бізеш написав цілу оперу. А коли з цієї опери залишає 20%, з одного мотиву, з хабанери робить лейтмотив, чого немає, повторить 100 разів, і все перетворюють. З одної Кармен роблять там 4 Кармен, я натякаю на одну виставу, яка колись була в нас в Луцьку, то стає знаменитим той, хто спотворив. Це та сама історія з Геростратом, пам'ятаєте? Він був невідомий, але коли він підпалив храм Артеміди, він війшов в історію людства. Той, хто спалив храм. Сергію, хотіли ви цього чи ні, але ми фактично зараз говорили про те, з чого почали. З використання оцих мистецьких сценаріїв у політиці, що і, власне, якими очима дивиться фахівець, ну, як ви, в постановках, в шоу і в адмініструванні саме мистецької сфери, що фактично на, можливо, трохи більш навіть, на жаль, примітивному рівні панове політики це і використовують. Даруйте за, знову ж таки, англомовний термін «хайп», як тепер кажуть. Хайп, ну, то хайп. Як перекладається, до речі? Ну це крик, шум, да, щось таке. Да. Ось. Mm. І якби, ну, там і роздотування туди ж, в той же самий кошик. То чи може їм культура в гарному сенсі допомогти, підправити, тому що, ну, публіка, народ втомлюється від цього. Ну, скільки можна, хочеться сказати. Теоретично може підправити, якби ці політики, до речі, ходили на концерти. Якби вони читали достатню кількість книжок і ходили, власне, на концерти класичної музики. Бо класична музика апробована віками. Вона там вже по 300 років, вона пройшла вже революції, і вона вже настільки відібрана, що тут відфільтрована, що вона несе такі правильні почуття. Очевидно, так, але жити і не бути використаною політикою, очевидно, так ніколи не буде, поки існує держава.
А держава – це, знову ж таки, з тих філософських творів, це машина для придушення одного класу іншим класом. Так? От воно є, і вони використовують. Я більше би сказав би навіть, що сучасні великі оці глобальні телеканали, загальноукраїнські, так? Вони ж не пропагують, вони пропагують так, дозвілля, розваги, скандали, секс, стрілянину і смерть. Так? От це замішно. І шоу, і велике шоу, ток-шоу. Так? Тобто речі, які неважливі для людини, щоб себе усвідомити, хто я в житті. Вони дуже далекі від навіть тої Біблії, яку нам кажуть, що суперкнижка, Біблія, читаєте її, там 10 заповідів. Телеканали навіть про неї там не розповідають. Так? Вони розказують тільки про ці от 5С. Скандали, секс, смерть, стрілянина і ще там щось. Тому от вони створені тими ж самими політиками, які мають гроші, для того, щоб людей відводити від головних цілей в житті, в якісь такі другорядні, щоб життя проходило непомітно. От непомітно. А глобальні стратегічні речі, важливі для життя, не встигає людина усвідомити. Як казав один, скільки раз ми дивимося на небо зоряне і думаємо про свою мораль всередині. Да? Це, по-моєму, один з німецьких філософів, не пам'ятаю прізвище. Отак, але ми дуже часто дивимося ці телеканали, і життя проходить на їхньому фоні. На такий фінал чи на хвіст ви самі то да. дивитесь? Але я дуже люблю Аверс і дуже люблю волинське телебачення, бо вони показують наше життя, наше, людське. Вони оці останні з Могікан, які знімають суспільну думку, знімають події, які відбуваються в Луцьку, знімають, дають ще пізнавальні програми, які потім можна буде по них подивитися, чим жила Волинь 20 років назад, 30 років назад. Чого не скажеш про загальноукраїнське? Мені дуже сподобалась ваша фраза про те, що, мабуть, якщо б депутати і політики, як вони себе називають, частіше ходили б на концерти симфонічної музики і дивились на гарну, правильну режисуру, яка насправді набагато сильніше впливає і непомітно, аніж на рівні образ і спалювань, там, хай би фігурально це звучало. Працюють поки що на таких примітивних фактично подразниках, так? То можливо би це змогло змінити ситуацію, хоча б не в цьому поколінні, та в якомусь наступному. Ми втрачаємо, але ми знову рухаємося вперед. Ну, хтось сказав, що треба декілька поколінь, поки ми досягнемо етичного і естетичного рівня тої самої Європи, яка теж вже навіть не перша. Європа теж не зразу вмирає потрохи. І не зразу була вона такою естетською, так? Естетською, власне. Ну. От. Але наші люди всюди, і, можливо, в наступних випусках ми будемо говорити і згадувати інші імена, інші постаті, але суть наших розмов все-таки, мабуть, лишиться незмінною. Зрозуміти, наскільки культура та політика взаємно проникнені і наскільки вони одна на одну впливають. Ці інституції, які мають, мабуть, історію таку саму, як має історію людства. В ці словосполучення «культура» і «політика» треба, щоб культури було більше в політиці, а політики якраз було менше в культурі. Тут, от тоді це буде дисбаланс, він якраз... Так, щоб це було не 50 на 50, а культура давала політикам настанови, етику, естетику, усвідомість і багато правильних речей робити. Але навпаки, вони нас підтягували під свої там якісь примітивні вузькопартійні інтереси. В проєкті «Культура і політика» ми спілкувалися з директором Волинської обласної філармонії Сергієм Єфименком. Сергію, дякую вам за ваші висловлення та позицію. І сподіваюся, що у нас зустріч далеко не остання, так само, як і ми прощаємося з нашими глядачами. До наступних випусків. Дякуємо за увагу.